тести, лекції, практичні завдання, а ще реалі швидких. На старт, увага, поїхали! Протягом 3 днів на Закарпатті більше 40 бригад екстреної медичної допомоги з усієї України та 7 країн Європи змагалися за першість. Бригади мали низку завдань. Рятували школяря з пневмонією та анафілактичним шоком, жінку з серцевим нападом, а ще реанімували постраждалих з отруєнням ліками та септичним шоком. Працювали і на ДТП. Під різними прапорами, але з однією метою – врятувати життя. Які саме завдання? Їх чекає у наступному раунді, медики не знали. Та умови роботи і змодельовані ситуації наближені до реальних. Все заради вдосконалення свого вміння роботи в реальності. Насправді ми хочемо цим самим, крім того, щоб зібрати всіх разом спеціалістів, це те, щоб вони поспілкувалися між собою, знали, де хто як працює, тому що є специфіка в кожному регіоні, могли поспілкуватися з закордонними фахівцями в цій галузі, поділитися своїми враженнями про їхні системи, про нашу систему. Найбільше у нас є трансформація екстреної медичної допомоги. Цьогоріч медичні ралі пройшли вже в 10-те. Відповідно, перше, друге та третє місця у різних номінаціях та конкурсах у змаганнях «Закарпатські медичні ралі 2019» вибрали такі команди. Серед українських команд – Полтава, ОЦЕМД, Суми, ОЦЕМД. Продемонстрували гідний рівень і закарпатські медики. Дві закарпатські команди – студентів-медиків УЖНУ та Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги – стали призерами всеукраїнських змагань «Закарпатські медичні ралі 2019». Змагання повністю наближені до реальності, тому що реально, якщо послідити по змаганнях, може статися в будь-який момент, скажімо так, ну, десь приблизно 40% таких викликів є. Серед іноземних команд кращими стали медики з Литви. Ну, а абсолютними чемпіонами цьогорічних змагань швидких стала команда приватної клініки з міста Київ.